У мікрорайоні Білогорща, який розташований на окраїні Львова, мешкають багато дітей. Але єдиним місцем, де вони могли б зібратися, донедавна був лише трав'яний стадіон. Всі, коли їдуть сюди, кажуть, та тут нічого не буде, напевно, чому ми сюди їдемо. Але коли приїжджають, то бачу, що дійсно тут починають якось вирувати життя. Ну, повірте, протягом літа тут купа дітей збирається, там до 50-60 дітей, і не тільки місцевих, а й приїжджають з Левандівки. Та тепер там є сучасний дитячий майданчик. Для цього мешканці створили проект. Він набрав необхідну кількість голосів і став одним із переможців громадського бюджету Львова. Місто повністю оплатило облаштування комплексу, а це півмільйона гривень. Досягнуємо дуже задоволення, оскільки нам практично все вдалося реалізувати те, що ми задумали, навіть, можливо, більше, ніж ми сподівалися. Найскладніше було це пройти голосування, оскільки нас громада дуже нечисельна, Білогорща – приватна забудова, і змагатися з містом не так просто. Вуличний спорткомплекс усім до вподоби. Тепер місцеві дітлахи зможуть веселитися на турніках, драбинах та іншому спорядженні. Старші ж мають нагоду позмагатися у волейболі на піску, або ж позайматися на тренажерах, щоб тримати себе у формі. Весело, компанію можна знайти. Займатися спортом. Типу, можна грати в різні ігри, волейбол грати. Віджиматися можна. Це такий хороший початок в нашій Білогорщі. Я думаю, що таких забудов буде набагато більше, тому що діток у нас насправді дуже багато. Та на досягнутому місцеві зупинятися не хочуть. Вони подали ще один проект на громадський бюджет і сподіваються, що невдовзі отримують кінотеатр під відкритим небом. Богдан Упока, Юрій Олійник, Західне новини.